Ці кадри не зі знімального майданчика фантастичного фільму, а реальні тренування рятувальників у Запоріжжі. Вони відпрацьовують, як діятимуть у разі радіаційної аварії на АЕС. Територію для навчань поділили на кілька зон. Ось тут надають допомогу цивільним, яких за сценарієм тренувань евакуювали з зони забруднення. Спочатку вимірюють рівень небезпечних речовин, які людина принесла на собі, потім застосовують спеціальний розчин. Коли вони виходять на чисте місце, і ще проводиться ще додаткове радіаційне обстеження, наскільки вони помились і змили з себе забруднену радіаційну пилю, грязь і те інше. Після цього, якщо вони чисті, їм надається одяг одноразовий, після цього вони направляються до соціальних служб. Це вже інша локація. Тут встановлені кабінки для індивідуальної санітарної обробки фахівців, які у спецкостюмах працювали у небезпечній зоні. Обов'язкове очищення проходить і техніка рятувальників. За рівнем забруднення навколишньої території цілодобово стежитиме спеціальна машина радіаційної та хімічної розвідки. За її даними, зараз у Запоріжжі всі показники в нормі. Ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим. Протягом останніх тижнів окупанти неодноразово обстрілювали Запорізьку АЕС та лінії електропостачання, якими вона з'єднана з енергосистемою України. Вони хочуть роз'єднити станцію від роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з української енергосистеми, вона перейде саме в цей режим блокауту. Загрозу становить і військова техніка окупантів, що розміщена на станції. Броньовані машини, танки, вантажівки. Останніми 2-3 тижні вони поставили цю техніку, загнали її до мавзолів енергоблоку номер 1 і номер 2. Фактично це визначає, що енергоблоки зараз заміновано, тому що ми думаємо, що там у них вантажівка це є і вибухівка. У Міністерстві енергетики зазначають події, що останнім часом розгортаються на атомній станції. Класичні ознаки ядерного тероризму з боку Росії. Є юридичні категорії, які абсолютно чітко підпадають під ознаку ядерного тероризму. Відповідно, в цьому бере участь безпосередньо Російська Федерація, в цьому бере участь війська Російської Федерації і в цьому бере участь так само співробітники Росатома, державної компанії, яка відповідає за атомну енергетику в Російській Федерації. Через загострення ситуації на Запорізькій атомній станції на базі Енергоатому посадовці створили кризовий штаб. Мають намір цілодобово моніторити все, що відбувається на АЕС. Адже поки там перебувають російські військові, гарантувати безпеку просто неможливо. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».